Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 30 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Нарешті я дочекався цього сорту. Це Плуот, це американська селекція Floyd Zeiger, Каліфорнія. Це гібрид абрикоси з сливою, 70% сливи і 30% абрикоса. Цей сорт, бачу, входить в плодоношення не так скоро, як інші сорта диплоїдних слив, слив і алчі. Цей гібрид входить в плодоношення десь на 4-5 рік. Це в мене защеплена гілочка в крону сливи. Ось вона, отака йде. Ось отак виглядає. І зараз вам покажу окреме деревце цього сорту. Ця гілочка вщеплена, вона на сонці. Є у цього плода... Зараз покажу. Такий, ось такі шари. Вага десь грамів 150-170. Ось такий плод. Є на сонці ось такий рум'янець. Ось. Плоди дуже крупні, класного смаку, солодкі, дуже соковиті. Бачу, грузиться дуже гарно. Але це перше плодоношення. Оця гілочка була щеплена 4 роки тому, а на окремому дереві заплодоносило воно на 5 рік. Зараз я покажу, підійду до того дерева. Це ось так виглядає загрузка і самі плоди цього сорту. Сорт сильно рослий, плодяки дуже крупні. В мене впав окремий плод, то був 170 грамів. Ну, я вважаю, це дуже класний показник. Ось. Отак. А ось так виглядає окреме деревце цього сорту. Ось так він заліплений. Отакі шаряки висять на дереві. Ось так виглядає. Вони на вигляд зелені, але вже мають непоганий смак. Можливо, вони ще повисять на дереві, стануть більш такі жовтенькі і, можливо, ще наберуть смак. Ось. Цей сорт поробляє черв'ячок. Навіть з обробками є, бачу, в плодах черв'ячок на цьому сорті. Треба обробляти. Що по обробках? По-любому від грибкових захворювань, від гризуче-сосучих шкідників треба обробляти як мінімум від 3 до 5 разів цей сорт. І потім ще, я вважаю, що його треба обробити 2-3 рази від гнилі. Ну, зараз нарвемо, напевно, та продегустуємо з вами цей сорт. Є живе цього сорту в багатій кількості, кому цікаво. Ось показую, длинний класний черенок, можете звертатися. Ще велике прохання до вас, підписники і друзі. Дуже мала активність на моєму каналі. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає каналу моєму в розвитку. Середня вага цього сорту десь 100-120 грамів. Самі великі, зараз побачимо, які в мене сигнальні в цьому році плоди. Ось 170, 144, 168, 166. Ось, дивіться, бачите, починає рвати. Оце були обільні осадки, починало рвати і почали потихеньку підгнивати. І мені прийшлось обробляти від гнилі свідчом і двома препаратами біологічними, ті, які не мають терміну очікування. Так, оце вже така, бачу, жовтенька, мабуть, повністю спіла, бо це ще зеленкуваті. Зараз я побачу, продегустуємо, якщо вони всі будуть солодкі, будемо їсти за обі щеки. Якщо отакі ось зелені будуть ще зеленкуваті, я положу їх на дозарювання, думаю, що вони дійдуть. От Geoprite плод доходить дуже класно. Ну, ось бачите, така вага в нього.
Це крупноплідний сорт читається. Так, ну і зараз покажу вам середню вагу. Ось отут. Це ось обична. Всі, які були на дереві. Менше 100 нема. Ось. Напевно, самий малий. 102 грами. Коротше, чудовий сорт, я вважаю, для комерції. Цей сорт незамінний. Давайте розріжемо, бачимо, яка... В нього такий проїн є. Так от натираєш коли його. Він як яблуко в руці, от гляньте. Така, ну, здорова. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так, він плотний, от кажуть, що він зелений-зелений, дубовий. От кажеться. Але він соковитий і вже має дуже багато цукру. Так. І такого дуже непоганого смаку. Давайте оце. Оце самий такий жовтенький. Зараз продегустуємо. Кісточка, гляньте, яка мала. Вона не відділяється. Ну, дуже маленька. Так, давайте побачимо, що ж цього сорту з соком. Аж хрустить. Бачите, сок прозорий, дуже багато. Ну, а тепер скуштуємо. Клас. Такий солодкий-солодкий фреш, такий хрусткий фреш. Соку багато, дуже солодкий. Кислинки я не відчуваю. Я не скажу, що він літерно-солодкий, такий дуже-дуже прям, знаєте що? Ну, цукру дуже багато. М'якуш така хрустка, соковита, класна. Якийсь присмак є такі, не дуже виражені, їх дуже багато, але я не можу сказати, на що він схожий. Напевно, є тут і слива, і так само і абрикос є, і, можливо, ще якісь тони фруктів в ньому теж є. Треба дегустувати, пробувати. Дуже складно описати смак от цих плотів. Вони... Він не похож, цей плод, ні на ні на Геопрайт, ніяк не похож зовсім. І так же само є плод, от назва його гібрид персик-слива, це теж плод. Але я так розумію, коли його завезли, десь затіряли назву цього сорту і так і назвали. Гібрид персик-слива, бо листя похоже на персик, на вид як слива, але то теж плод. І то плод, ну, то теж фантастично класного смаку, не похоже ні на цей, ні на Геопрайт. Є ще в мене плод Flower Final, поздній, ще не провірений, не знаю. Був один плодик, але осипався, не можу сказати, він не він. Це в слідчому році побачимо. І так же само є в мене ще Double Dandy. Він ще зелений висить, ну, на вигляд. Можливо, він вже теж, так же, як і цей, уже смачний і класний сорт. От прийду додому з села, бо той сорт в мене росте вдома, Double Dandy, цей сорт росте в мене в саду в селі. Прийду, побачу. Можливо, і за нього зніму відео вже окреме. Так що сорт мені сподобався, але треба обробляти від грибків по-любому, від шкідників по-любому, від гнилі теж треба обробляти, якщо буде дуже сире літо. Ну а так, урожай дає, бачили який. Але не на перший, другий, третій рік. Тобто треба почекати трохи, і він дає ще дві класні врожаї. Ну а там будемо далі дивитись, як він буде показувати своїм плодоношенням, радувати нас. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.